Кожна виставка – це подія в бізнесовому житті України. Саме на них відбуваються ділові зустрічі, підписуються угоди і контракти. Київський міжнародний ярмарок, що відбувся наприкінці травня в столичному палаці спорту, об'єднав величезну кількість підприємств, що представили різноманітні товари. В експозиції Київського міжнародного ярмарку були представлені зразки продукції і перспективні розробки підприємств і фірм різних галузей економіки. Машинобудування, металургії, легкої, харчової, переробної та інших галузей економіки України. Серед експонентів були виробники із інших країн ближнього та дальнього зарубіжжя. Організували виставку Міністерство зовнішньоекономічних зв'язків і торговий дім «Україна-Америка». Виставка складалася з 5 розділів, один з них – це промисловість, наука, техніка. Біля 50 підприємств України експонували тут свою новітню продукцію. Виявляється, національні виробники, незважаючи на складну ситуацію в економіці, здатні випускати цілком конкурентоспроможні на зовнішньому ринку товари. Особливу увагу привертав регіональний розділ, який представляв підприємства Дніпропетровської області. Такі велетні індустрії, як Південмаш, металургійні та трубопрокатні заводи, підприємства легкої і харчової промисловості. Цікавою виявилась і експозиція Об'єднаних Арабських Еміратів, в якій торгово-промислова палата Емірату Шарджа представляла виробничі та торгові фірми країни. Як зазначив під час прес-конференції заступник міністра зовнішньоекономічних зв'язків Валентин Миколаєвич Шевельов, мета п'ятої міжнародної виставки – це підтримка вітчизняного виробника, а значить і економіки України в цілому. Виставка закінчила свою роботу, а її висновки – це нові прибуткові угоди, нові контракти, налагодження ділового партнерства та безпосередньо контактів між вітчизняними та зарубіжними фірмами.